Нет капитуляции автономным республикам. Часть проукраински настроенных активистов крайне негативно восприняла подписание формулы Штайнмайера. В Одессе весь день проходят вялотекущие митинги. Начались они еще в 2 часа дня. Стартовала акция на Соборной площади. Здесь с плакатами вышло около десятка молодых людей. Чому це капітуляція? Тому що це визнання тих так званих республік, це те, до чого вони йшли всі свої роки. Такого не можна робити, тому що ці люди, для них буде відкритий кордон до України. Вони зможуть просуватися, будуть масові теракти. Я вважаю, що така угода не може бути здійснена і треба розривати цю угоду. Це неправильно і що президент не може такі кроки робити. Це просто здача України. Це порушення Конституції, тому що національні інтереси, національна безпека, вона дійсно під загрозою зараз. После окончания акции протестующие присоединились к аналогичному митингу на Приморском бульваре. Похожие протесты прошли сегодня и в других городах страны. Напомню, формулу Штайнмайера украинская сторона подписала во вторник в Минске. Текст договоренности предусматривает предоставление особого статуса Луганской и Донецкой областям, если там проведут досрочные местные выборы по украинским законам. Следить за процессом будут представители ОБСЕ.